Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Іванна Герасимчук-Жовтан. Вітаю. Вночі російська армія безпілотниками атакувала Одещину. В Ізмаїльському районі руйнувань зазнала припортова інфраструктура, п'ятиповерховий житловий будинок. Вогнем знищені вантажні автомобілі. Постраждало троє людей. Загиблих, на щастя, немає. Повітряну тривогу оголошували і на території сусідньої Румунії. Шахет перетнув кордон України і вибухнув поблизу румунського села Плауру, розташованого навпроти Ізмаїлу. Черговий конфлікт із ТЦК стався в Одесі. У соцмережах з'явилось відео, на якому декілька чоловіків у військовій формі намагались заблокувати рух машини. В одеському ТЦК прокоментували інцидент. Там кажуть, водій на вимогу відмовився надати військово-облікові документи та продовжив рух авто, чим наніс травми представнику ТЦК. У сусідній Миколаївщині затримали військового, який намагався продати машини, призначені для ЗСУ. Влітку цього року волонтери привезли в Україну 3 автомобілі як допомогу для військових на Херсонському напрямку. Вони передали авто військовослужбовцю, який мав доставити їх до свого підрозділу. Але натомість він виставив оголошення про продаж автомобілів. За 3 машини він хотів 13 тисяч доларів. Викрив фігуранта покупець, який сам шукав авто для передової. Затриманому повідомили про підозру у незаконному використанні гуманітарної допомоги. Військовому загрожує до 7 років тюрми. Фасував каву в антисанітарних умовах в упаковки відомих брендів, аби потім продати оптовикам. В Одесі затримали бізнесмена, який торгував фальсифікованою кавою. Детективи Бюро економічної безпеки під час обшуків вилучили майже 700 кілограмів самих лише кавових бобів. Усього вартість конфіскованого майна сягнула більше 1,5 мільйона гривень. На Одещині фіксують зростання захворюваності на гострі кишкові інфекції. За минулий тиждень таких випадків було на третину більше, ніж у попередні 7 днів. За даними Центру контролю та профілактики хвороб, зростання захворюваності на гострі кишкові інфекції спостерігається як серед дорослих, так і серед дітей. При цьому найбільш вразливою віковою групою виявилися діти від 1 до 4 років. Збільшення кількості хворих фахівці пов'язують з недотриманням гігієнічних норм під час зберігання чи приготування домашніх страв. Взагалі кишкові інфекції кожного року йде зростання під час літніх місяців, і це літо не є винятком. Скоріш за все, це зростання обумовлено ще аномальною погодою, яка спостерігалася останні місяці, може і більше, в Одесі великою кількістю відпочиваючих в нашому місті. Також це, незважаючи на воєнний стан, багато людей з різних куточків нашої держави приїжджає на відпочинок з дітками. І одним із факторів, які, можливо, впливають ще на захворюваність, є відключення електроенергії, яке також спостерігається в нашому місті і не завжди дотримуються продукти і псуються. Збирались у подорож за кордон, а отримали штрафи. 6 військовозобов'язаних і 2 їхніх водіїв затримали прикордонники за кілька кілометрів від Молдови. Перевізники мали б отримати по 7 тисяч гривень з кожного пасажира, а от організатори туру – до 150 тисяч гривень. Останні контролювали подорож вказівками для водіїв по телефону. Перевізникам, на відміну від пасажирів, загрожує реальний тюремний термін. Адмінмежа України з Молдовою та Румунією – найпопулярніші місця для незаконного перетину кордону, повідомили в прикордонній службі. Водночас таких спроб втечі з України не побільшало, кажуть у ДПСУ. Хоча такі випадки відбуваються щоденно. Спроби незаконного перетину кордону, напевно, вони не змінилися за останній час. Фіксуються і по напрямку пунктів пропуску.
коли намагаються використовувати люди або ж підробні документи, або ж ховаються в конструктивних особливостях транспортних засобів, ну або ж намагаються підкупити інспекторів Державної прикордонної служби. Проте більшість спроб все ж таки це зелена ділянка кордону, тобто місцевість поза межами пунктів пропуску. Ми за останній час не бачимо такого різкого збільшення, але, на жаль, немає і зменшення кількості спроб незаконного перетину кордону. Дні можуть різнитися, в окремі дні більше порушників затримуємо, в інші дні менше, але фактично такі спроби відбуваються щоденно. Найбільш активні напрямки – це кордон з Молдовою та Румунією. На інших ділянках, зокрема на кордоні з Угорщиною, Словаччиною, Польщею, також присутні такі спроби, але в значно меншій кількості, ніж це на перших двох напрямках. Семеро жінок, які відбували покарання у в'язниці, уклали контракт із ЗСУ. Про це заявили в Мін'юсті. Жінки виявили бажання проходити військову службу за контрактом в обмін на умовно-дострокове звільнення. Вони успішно пройшли військово-лікарську комісію та отримали згоду командирів на проходження служби. Німецький оборонний концерн «Rheinmetall» отримав замовлення від українського уряду на будівництво заводу боєприпасів в Україні. Про це йдеться у заяві компанії. Замовлення охоплює повне технічне оснащення фабрики до введення в експлуатацію. Нагадаю, про співпрацю «Укроборонпрому» та «Rheinmetall» стало відомо у лютому цього року. Тоді йшлось лише про наміри. Нині ж учасники вже підписали відповідні контракти і готові до запуску проєкту. У Генштабі підтвердили атаку на порт «Кавказ» поблизу Криму. Нашим оборонцям вдалося суттєво пошкодити пором «Славянин», який росіяни використовували, щоб перевозити залізничні вагони, автотранспорт та контейнери у військових цілях. «Славянин» – третій і останній паром, який РФ мала у цьому регіоні, додали в Генштабі. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7-го каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726-3226. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш 7-й телеканал.